Понад 2000 закладів по всій країні закрила поліція цими вихідними за недотримання карантину. Здебільшого це магазини та кафе, проте були серед порушників і творчі студії для дітей та навіть виставка котів. Переважно підприємства, які поліція заскочила на роботі, порушення визнавали спокійно і зачинялися. Та подекуди, як у елітному київському ресторані, дійшло до бійки та виламування дверей. Про перші вихідні на карантині Аліна Матвійчук. Карантин вихідного дня вечір. Так палко зустрічають журналістів-активістів у одному з дорогих ресторанів столиці. Після кількох стусанів обличчя непрохані гості викликають поліцію. Давайте, у вас рівно хвилина, щоб відкрити двері. Двох працівників закладу, причетних до побиття, поліція вкладає обличчям над олівкою, натягає кайданки, а в залі копи застають бочне застілля. На керівництво ресторану складають протоколи за порушення карантину, а за перешкоджання журналістській діяльності правоохоронці розпочинають кримінальне провадження. Усіх відвідувачів виводять. Свято тут скінчилося. Як і в цьому закладі. Це теж столичне середмістя. Після візиту поліції до ресторану відвідувачі з нього виходять, мов у казці про рукавичку. Тут масово приймали клієнтів у суботу надвечір, хоча за кілька годин до цього інший заклад того ж власника вже зачинили через порушення карантину. У вас в приміщенні знаходяться люди. Вони покупають на касі і забирають це з собою. А чому у вас в приміщенні сидять люди за столами? Тому що некоторі присаджуються, вибивають свій кофе на місці. Я не можу їх вибрати. Порушували карантин вихідного дня у столиці відомі спорткомплекси, розважальні центри, ресторани, кафе, клуби, магазини одягу, навіть виставка котів та дитячі школи мистецтв. Тут дітей куча. Тут не дотримані соціальної дистанції на 10 квадратних метрів одна особа, але тут дітей раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім дітей, один виховальниць. Тут площа десь 18 квадратних метрів, тут перевищення дуже велике. На вході ми побачили, що адміністратор знаходився без маски. Не втрималися попри скандали в торговельному центрі «Епіцентр». Там після оголошення 72-годинної п'ятниці, бо, мовляв, мають в асортименті і ліки, і продукти, їм дісталося на горіхи від міністра охорони здоров'я. І в ТЦ, зрештою, пообіцяли зачинитися на вихідні. Проте запускають людей усередину. Також є у нас люди, які здійснювали покупки в «Епіцентрі», що підтверджується чеком. Загалом у всій країні через порушення карантинних правил за вихідні правоохоронцями було складено 2000 протоколів. Роботу 2400 закладів поліціянти припинили, почали 9 кримінальних проваджень. Винні ви чи не винні, вирішує суд. Ми складаємо протокол, фіксуємо це порушення, а в суді ви будете вже доказувати. Аліна Матвійчук, Микола Зуценко, програма «Вікна», СТБ.